Традиційно восени у загальноосвітній школі номер 4 проводиться осінній бал для старшокласників. Цьогорічний був незабутнім. Зал оформлений казково. Осінні квіти, гірлянди, листочки, танцюючі балеринки, які були основною прикрасою і створили справжню казку. На свято зібралось багато учнів, вчителів. Журі повинно було з декількох пар вибрати одну найкращу та присвоїти їм титули короля і королеви балу. Неперевершеною були пари із 10-х та 11-х класів зі своїми гуморесками та художніми номерами. Ведучі Юлія Іщик та Влад Попеско розважали присутніх веселими жартами, а конкурси, проведені ведучими, заставили сміятись навіть песимістів. І ось довгожданна мить – оголошення короля і королеви балу. Ними стали учні 11-го Б-класу Алла Кулинич та Михайло Ямнюк, які були нагороджені цінними подарунками і, звичайно, хорошим настроєм.